Найчастіше злочинці телефонують людям, представляючись працівниками банків. Громадянину приходить смс, що ваша картка заблокована. І безпосередньо є номер телефону, за яким звернутися, щоб з'ясувати, і в подальшому, щоб з цієї карточки сторонні особи не зняли гроші. Це так повідомляють особу. Значить, громадянин відзвонюється на номер. І йому кажуть, ви зателефонували в Ощадбанк. Невідомі особи намагалися зняти з вашої картки кошти, тому ми хочемо запобігти цьому. Скажіть, будь ласка, свої повністю пін-коди, номер карточки. І людина, десь думаючи, що це дійсно до нього телефонують з Ощадбанку і називає всі коди. А далі аферисти переводять кошти з рахунку власника картки на інший рахунок та знімають гроші. Працівники банків просять у жодному разі не повідомляти по телефону даних банківської картки. Єдиний добрий правильний захід це ніколи і нікому не розголошувати. Номера картки, Пін-коду, і особливо на зворотній стороні на Корді карті є cv код, три цифри, яких не можна ніякому разі ніколи нікому називати. Недавно буквально у нас по збаражу прийшов варіант, коли людині дзвонили, що син попав в ДТП, треба заплатити 15 тисяч гривень. Дають другому чоловікові телефон, який би вроде, учасник цього ДТП, а він називає цифру, називає модель машини, що така така там розбита машина, ваш син там. Людина замість того ж що... треба заплатити 15 тисяч замість того, щоб позвонити сину на телефон. Людина першим чином біжить до банку, сплачує 15 тисяч на рахунок цього шахрая, а потім дзвонить до сина. А син каже: Та ні, я в Тернополі по ринку ходжу, все нормально, ніякого ДТП, нічого. Отож, якщо вам телефонують невідомі і кажуть, що щось трапилося з вашими близькими, з'ясуйте насамперед, чи це правда. За даними Української міжбанківської асоціації учасників платіжних систем, такий вид шахрайства набирає обертів. У 2015 році через е, такі е, шахрайські дії без інтернету люди втратили 51 мільйон, а е, е, шахраї заробили. То вже у 2016-му шахраї заробили 275 мільйонів. Жоден банкір не буде дзвонити і вип... Вип... запитувати ваші дані. Жоден він може запросити вас до відділення банку. Якщо сталася якась проблема з вашою карткою, банк що робить? Блокує картку. Все, ніяких вияснень. Він блокує картку, а ви прийдете, як власник картки до банку, і на місці, тільки у відділенні банку, ви можете щось вирішувати в такому випадку. У разі, якщо ви уже повідомили по телефону дані вашої картки та зрозуміли, що стали жертвою шахраїв, негайно заблокуйте картку. Завдяки таким діям, поліцейським тричі вдалося заморозити рахунки аферистів, на які вже поступили кошти ушуканих громадян, і втрачені суми людям повернули.